Так, всім привіт. Хочу показати, якого можна чеперка купити за 30 баксів. Я її купив за 800 гривень. По теперішньому курсі це щось там плюс-мінус 30 доларів, метр 32. Короче, ось ось такий чеперок, він розібраний. Все до нього двіжка. До двіжки є головка. Треба поміняти це БГРМ. Немає генератора. І виходить, короче, поршньову треба повністю нову поставити. Цим все купив, ну, поршньова стоїть недорого. І ось пацани вирішили удлінити, робили длинний маятник, і от, короче, треба це все назад вернути. І все, от такий чеперок вихлопна. Ще дали вкручу, придачу, там кучу запчастей. Це, хто не знає, це модель Viper Harley. Тут все, типу, як у Дельти, ну, трошки своє заднє колесо і переднє колесо, дисковий тормоз, короче. Ще ось там воно в мішку. Короче, куча запчастей, проводки, всяко, мілочовки, куча, і прокладки воно нові, і сальники нові, і всяка, і цього. І це, якби сказати, я давно не знімав відео про те, як я купляю всякі Альфи, Дальти, коротше, різні мотоцикли, мопеди, і на них, там, так сказати, маю свій плюс. От такий заробіток. Ну що, будемо цей чепурок на днях до купки складемо і побачимо, що з нього вийде. Ми попитаємося продати так, нічого не ділячи, а може продамо, зробимо і покатаємося даже трохи. Тут не так, якби, багато роботи, просто треба зібрати його, купити жменю болтів. Ну, зварити там сваркою, присрати там десь оську. Єдине таке вложення серйозне, це тут поршньова. Поршню треба купити реально нову, і новий треба купити генератор. І новий комутатор для зарядки, ну, от така, і, а, ще немає дуже важної деталі, тут немає от такої ось тяжки ось сюди гушу, переключає передачі, тобто немає, він дав мені лапку от Дельти, ну, виходить, треба щось чудити, бо переробляти, там, щось зроблю, коротше. Колеса, як завжди, пробиті. А, і нема ципка. Ципка треба купити. Ну, я думаю, десь штуку вложу, і він вийде десь за долари 80 на ходу собі такий чеперок. Будемо продавати потім. Все, дякую за увагу. Буде продовження цього відео, як я його вже зроблю, або продам, як я його продав. Все. Всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це таке тематичне відео про те, як в Україні я заробляю бабки, не ходячи на роботу. Бо на роботу не інтересно якось ходити.